Комунальні негаразди, що тривають десятиліттями, змушують людей звертатись до кандидатів в народні депутати, як до останньої надії. Для мешканців будинку 99 на вулиці Робоча порятунком став телефонний дзвінок на гарячу лінію Загіда Краснова. До цього люди безрезультатно оббивали пороги ЖЕКа та інших інстанцій. Ми позвонили на гарячу лінію, оставили свої координати і буквально в течение неділі нам перезвонили і організували зустрічу з Загідом Красновим. Головні болючі проблеми, з якими живуть люди – це зливовідводи, які не чистять, та дірявий дах. Його за 60 років не ремонтували жодного разу, а нещодавня негода ситуацію ще ускладнила. Коли сильні дожди, вода не проходила, вона виливалася в неливньовок і стікала по стінам дому. І в квартирах було дуже сиро. Квартира на 4-му етажі, у мене завжди угол стіни був мокрий, коли дощ, і він довго не висихав, тому що глибоко вода пропитувалася. Після сприяння кандидата в народні депутати Загіда Краснова справи зрушили з місця. Роботи розпочались миттєво. І проблеми, які існували роками, почали вирішуватись. Встановлюємо ливньовки, зараз підготовки, тому що зараз дожди почнуться, будуть у людей мокрі стіни і кровля, саме наболівша – це кровля. Від ЖЕКів немає ніякої користі, принаймні в такому вигляді, як вони існують зараз, впевнений Загід Краснов. Змінити ситуацію, каже кандидат в народні депутати, можуть самі люди. Пора від ЖЕКу відказатися, пора самоорганізуватися, створювати ОСМД. Или же ЖЕКи нужно реформировать, поменять руководство, структуру этих ЖЭКов, потому что в том состоянии, в котором сегодня находятся ЖЭКи, они не могут оказывать на должном уровне качественные услуги. З метою покращення якості життя в Дніпропетровську Загідом Красновим були засновані соціальні програми. Протягом 7 років вони успішно реалізовувались. Втім, проблеми житлово-комунальної сфери треба вирішувати не локально, а глобально. А для цього, впевнений кандидат в народні депутати, треба розпочинати структурне реформування.